Про те, що сьогодні християни відзначають перший із трьох свят Медовий Спас, можна дізнатися було ще на вулиці. Частина Кам'янецької рясніє букетами для освячення. Мак, жито, овес, пшениця, зараз, жіноча доля, саміра, льон, ласкавець і кермек, полин. Це воно здавна йде. Традиційно цього дня віряни до храмів несуть перші фрукти, обжинки, мед та здобу з маком. Сьогодні святимо мак, маковейку святимо, мед. Такий оберіг на маковеє святять. Потім, коли дитина чи злякається, чи що, потім то й в купель кидають ці квіти. Перше це свято у Хмельницькому Свято-Покровському кафедральному соборі. Священики служать українською мовою та моляться за нашу перемогу та наших воїнів. Ми не вибираємо, я повторюю, час, коли нам народитися, але від нас, безпосередньо від нас залежить, як проживемо ми цей свій вік. Кожного він особливий і свій. Хтось живе довге життя, когось воно, по прикладу наших сьогоднішніх новітніх воїнів, за Христа, за віру, за цінності любові, добра, за наших воїнів, я згадую сьогодні. Часто і ми бачимо, їхнє життя обривається в юному зовсім віці, але їхня стійкість, їхня любов, їхня жертовна любов по відношенню до нас є сьогодні прикладом. Прикладом таким, як встановлюємо сьогодні пам'ять і мучеників Макавею. Після кількагодинної служби на вулиці відбувся і сам процес освячення. Я вже можу мінятися.